Хотите быть здоровыми, счастливыми и богатыми? Ваша одежда поможет вам в этом, если вы будете использовать те советы, которые сейчас даст Хаял Аликперов. Он готов раскрыть все секреты влияния одежды на нашу жизнь. Хаял, здравствуй. Привет, Надя. Я на собі переконався, що речі, які ми носимо, можуть приносити нам як успіх і фінансове благополуччя, так і бідність та невдачі. Часто причиною проблем людей, які зверталися до мене за допомогою, був саме їхній одяг. Адже наше вбрання може як захистити нас від негативної енергетики, так і притягти її до себе. Сьогодні я розповім вам, який одяг потрібно носити, щоб бути здоровими, багатими і коханими. І тому я пригласила наших зрительниць, які обратились к тебе з подобного просьбой, чтобы они могли лично задать тебе сегодня вопрос. Полгода назад моя подруга лучшая заболела, и сейчас практически не выходит из дому. И в нее в гардеробе очень нравилась мне одна кофточка. И эту кофточку она мне подарила. Говорит, носи, зачем она будет лежать в шкафу? Вот с тех пор у меня начались проблемы со здоровьем. То ухо продую, то шею. А вот недавно подвернула ногу. Подскажите, может, это влияет эта кофточка? Ну, спасибо. Неужели за вещи? Річ у тім, що одяг має пам'ять. Вона зберігає енергетику людини, якій належала. Перевірено на собі і моїх близьких. Якщо в цьому одязі ходила хвора людина, то такі речі краще не одягати, щоб не нашкодити собі. І навпаки, одяг, дарований здоровою людиною, буде додавати вам сил і здоров'я. Моєму товаришу мали робити важку операцію. Він дуже нервувався. Я дав йому в лікарню свою стару випрацювання. На футболку, в якій сам швидко одужав, коли у мене були проблеми зі здоров'ям. Завдяки цій футболці друг теж легко і швидко реабілітувався після операції. Це може бути будь-який одяг, не тільки футболка, піжама, сорочка, сукня. Але є одна умова. Річ повинна віддаватися і носитися з любов'ю. До речі, найбільшу захисну силу мають речі рідних людей. Як цікаво. Но все ж, Хаял, якщо не знайдеться серед друзів тих, у кого сохранилась вещь, в которой он или она выздоровели, можна ли з обычными вещами з нашого гардероба что-то зробити, щоб вони таку оздоравливающую силу приобрели? Річ у тім, що до людини часто може чіплятися хвороба через слабке енергетичне поле. Тому варто поставити захист. Аби одяг оберігав ваше здоров'я, вдягайте його під будь-який пояс із зображенням знаків оберегів зі звороту, які можна самим намалювати або вишити. Пояс – це річ, яка обвиває ваше тіло і замикається в коло, що слугує захистом від негативного впливу ззовні. А має ли значення, з якої одежди носити такий пояс з оберегами? Ні, пояс можна заправляти в штани, шорти, підв'язувати ним сукню, туніку, сарафан. Носіть його як завгодно і з чим завгодно. Зараз я покажу, які саме знаки слід зобразити, щоб вони оберігали ваше здоров'я і захищали від негативної енергії. На вот этом поясе? Так, Надю. Дякую, що принесла його на моє прохання. Малювати ці символи потрібно на зростаючий місяць або на сході сонця. Налаштуйтеся і подумки надайте кожному знаку його захисні властивості. Дійте спокійно і впевнено. З ізнаночної сторони, щоб не бачили чужі очі. Трикутник – символ троїстості нашого світу і сім'ї, який створює захисний зв'язок матері, батька і дитини. Це символ єдності простору, сьогодення, минулого і майбутнього. Одним словом, охоронна сила трикутника дуже велика. Квадрат – це символ поєднання сили всіх чотирьох стихій – води, повітря, землі і вогню, який сприяє внутрішній гармонії, зміцнює психологічне здоров'я. І ще який-то знак? Так, так. Вот такая бесконечность. Знак безкінечності. Він буде пророкувати вам довголіття, сприятиме зміцненню фізичного здоров'я та покращенню загального самопочуття. Символ довголіття. І ще один знак – дерево. Він символізує міць та стійкість, а також живу енергію. Тому такий знак буде додавати вам сил і оберігати від недуг. Знак «хвиля» символізує бурхливість та потужні стихії води. Тому якщо ви зобразите їх зі зворотнього боку поясу, то завжди будете сповнені сил, енергії та бадьорості, які не дадуть шансів ніяким хворобам вас покласти на лікарняне ліжко. Спасибо, Хаял. Прекрасна можливість превратити любимі аксесуари практично в оберег або амулет. Есть еще традиция, не знаю, правильно это или нет, одежду умерших передавать другим людям. Можно ли носить такую одежду?
Можна носити ці речі, якщо людина в них не хворіла і не помирала. Таким чином ви продовжуєте перебування померлої людини на землі, вшановуєте пам'ять про неї. Речі померлих повинні служити на благо. Їх потрібно роздати близьким людям або нужденним. У кого ще вопрос, Кайл? Мені вже несколько лет нравится мужчина, з которым я работаю в одном учреждении. И вот уже несколько недель он приглашает меня на свидание. Но я с ответом тяну. Вдруг я его разочарую или же чем-то отпугну. Хаял, подскажите, что одеть на первое свидание с мужчиной, который тебе очень нравится, чтобы в будущем у нас все сложилось? Очень важно на первое свидание взять с собой уверенность в себе. Ну, я думаю, что с этим вы разберетесь, а по поводу одежды, Хаял, что скажешь? На перше побачення я б радив одягати тільки сукню. Ніяких штанів, ковтинок, спідниць окремо від блузки. Тільки цілісна сукня, яка сприятиме циркуляції жіночої енергії. Довжина може бути будь-якою. Проте пам'ятайте, що жінка повинна бути загадкою для чоловіка. Тому не варто занадто багато відкривати йому на першому побаченні. Щодо кольору вбрання, то він може бути будь-який. Головне, щоб ви почувались у ньому комфортно, тоді ви будете випромінювати сексуальну енергію. Це не обов'язково червоний. Можна вдягти зелену, синю чи рожеву сукню. Якщо ви будете слідувати цим советам Хаяла, я уверена, що вас пригласять не тільки на чашечку кофе. Кстати, я предлагаю випити по чашці кофе і продовжити. Нескафе Класік. Все починається з Нескафе. Є ще один секрет. Обов'язково на побачення вдягніть якусь річ із мереживом – білизну або панчохи. Цей елемент одягу має бути захований. Саме мережево і відіграє роль загадковості жіночності. І буде на енергетичному рівні притягувати чоловіка до вас. А наші гості готові задати ще один вопрос. Моя дочь купила собі джинси з дирками. Я где-то узнала, что дыры – это к бедности. Вот. И я ее прошу, чтобы она не носила. Но она говорит, что это модно. Модно. Разрешите наш спор. Можно ли действительно носить такие джинсы? Или, лучше... это к бедности? Я і вас заспокою, і доньку. У мене і в самого такі джинси є. Тому що це не від старості чи не від бідності порвана річ. Дірки на нових штанях – це дизайнерське рішення. Тому не варто боятися фінансового неблагополуччя, якщо ви в таких штанях підете на прогулянку. Але діряві, порвані речі будуть притягувати бідність, якщо їх одягати на важливі зустрічі або на роботу. Тому я не ризикую цього робити. В такому одязі можна гуляти, відпочивати. В клуб нехай донька одягає, на зустріч чи з друзями, але не в школу, не в університет і не на роботу в майбутньому. Угу. А от деякі предпочитають в таких рваних, дирявих вещах робити ремонт в квартирі, або уборку, або на огороді працювати. Порваний одяг – це атрибут бідних людей. Енергетика фінансового достатку буде вислизати через ці дірки, адже вони з'явилися від старості, поношеності. Якщо у вас навіть на шкарпетці є зовсім маленька дірка, про наявність якої ви знаєте, то вона вже на енергетичному рівні буде притягувати бідність. Неважливо, що у вас порвалося – шкарпетки, колготи чи спідниця – зашийте і тільки потім одягайте. Тобто, якщо бути акуратними, ухажувати за вещами, заштопати або зашити, то это не будет к бедности. Просто признак того, что вы бережно относитесь к вещам. Хорошо, что вы спрашиваете советов у наших экспертов. Кстати, вы можете обращаться к ним, написав по адресу всебудедобрасобакаукр.нет. Я б не радив на важливі зустрічі, на роботу, де вам потрібно приймати виважені важливі рішення, вдягати асиметричний одяг. Наприклад, з вирізом з боку, з рукавом на одне плече, з подовженим низом ззаду і вкороченим спереду. Такий одяг викликає психологічний і розумовий дисбаланс, тому перешкоджає сконцентруватися на важливих моментах. А які речі нежелательно надівати на роботу? Не випадково в офісах вводять дрес-код для співробітників. Ділові костюми симетричного крою, сорочки спокійних кольорів та відтінків, які не відволікають увагу, а також краватки. Тому на роботу, де треба бути зібраним та сконцентрованим, краще одягати симетричні речі спокійних кольорів і відтінків. Людям творчих професій я навпаки раджу вдягати асиметричний одяг, який активізує креативне мислення. А як можна речі, які у нас вже є, зробити такими,
Що приносить нам фінансове благополуччя? Дуже просто. Раніше для того, щоб бути багатими, люди ховали собі п'ятак під п'яту. В далеку дорогу, на заробітки. Тоді взуття шилося вручну, тому п'ятак зашивався під п'ятку. Я б порадив намалювати будь-який грошовий знак – євро або долар – на маленькому листочку і сховати під п'яту. Також цей знак можна зобразити на підошві взуття, яке ви частіше за все взуваєте. Ви також можете підняти устілку і намалювати грошовий знак під нею. Ці поради стосуються і чоловічого, і жіночого взуття. Отлично. А у кого ще є вопрос? У мене з мужем постійні ссори. Він просить вибросить старі речі із шкафу. Но ці речі дорогі мені як пам'ять. Можна ли хранити старі речі? Розпространена проблема. Від старих речей потрібно позбавлятися. Адже вони не дозволяють вам рухатися вперед, оскільки зберігають енергетику минулого, і тому у вас може зупинитися кар'єрний ріст. У вашому житті буде все менше нових яскравих подій та цікавих зустрічей. Запам'ятайте, що речі повинні слугувати вам. Якщо ви їх не носите, то хтось інший може носити. У шафі потрібно звільняти місце для нових речей, які будуть притягувати до вас цікавих людей, сприяти кар'єрному росту і фінансовому благополуччю. Ну, неужели так безжалостно нужно избавляться от всех старых вещей? Какие-то можно оставить? Можна. У кожної жінки має зберігатися в шафі сукня, яка пам'ятає її стрункою і красивою. Потрібно дивитися на цю сукню і уявляти себе в ній знову молодою і гарною. Вона може допомогти вам схуднути, адже ви на підсвідомому рівні будете прагнути до тієї колишньої краси та стрункості. А у вас є така одежда? Да, у мене є такий костюм, в якому я була на другий день свадьби. Він у мене тепер в дурах, як пам'ять, висить в шкафу. Іноді я його приміряю. Буває влажу, буває не влажу. Якщо не влажу, вішаю як стимул для того, щоб похудіти. Ну, наверное, против этого костюма муж ничего не имеет. Против этого вроде не возмущается. Угу. Ну, а вот другие вопросы вам нужно будет решить. Готовы распрощаться со старыми вещами некоторыми? Ну, с некоторыми, наверное, все-таки после советов, да. Отлично. Існує ще одяг, який в жодному разі не можна викидати. Це ті речі, в яких ви були під час яскравої, приємної для вас події, під час вашої перемоги, щасливого моменту в житті. Свадебне плаття, наприклад, так? Звичайно, це може бути будь-яка річ, яка запам'ятала вас щасливими та успішними. А у мене є така щаслива, по моєму мнению, блузка, в яку я однажды відправилась на собеседование і пройшла його з успіхом. І з тих пор мені кажеться, що якщо її надіти, то все обов'язково вийде. Ну, правда, я не одягаю її кожен раз, коли йду на відповідальне мероприятие, а перед цим поношу її вдома, як би наповняюсь енергією, і потім сміло відправляюсь по ділам. У всіх є або щаслива сорочка, або щасливий годинник, перстень, капелюх, шарфик. Їх необхідно одягати на важливі заходи, або хоча б 5 хвилин походити в них вдома, зарядитися енергією успіху та удачі, яку вони зберігають і віддають вам. Кожна ваша перемога буде робити цю річ енергетично сильнішою. Спасибо тобі, Хаял, огромне. Тепер ми знаємо практично все о том, як одежда може нам допомогти преуспіти. Удачі вам! Салам, Ютуб. Мен сізі саламдайрам. Мен істейлім, ки 2010-ді де сізін бүтін арзуларыңыз хаята кешсін. Әгер сіз бізім телевидениян сечірсізді, хаш елім, бақ, бұ нөмірені сіз басын.